Громадяни та громадянки Республіки Словенія вже кілька років чекають, щоб опозиційні партії вибачилися за різні речі, які вони зробили, і за всі їхні брехні. У сенсі ключових подій наступні 14 днів. Також вони досі не вибачилися за те, що витрачали гроші платників податків на неробочі респіратори для різноманітних тестів на маски з серветок, які були пов'язані з гумками для втраченого вантажівки. Маски для штрафів, які люди повинні були платити. На морі через круасани для штрафів, які повинні були платити маріборські студенти. Вони не вибачилися за закриття літніх людей у будинках для літніх без відвідувань родичів. Вони не вибачилися за рекордно довге закриття шкіл. Не вибачилися за те, що самі не носили маски на заходах і, зрештою, не вибачилися перед літніми людьми, які також є пенсіонерами, за заяву, яку вони записали на профілі тодішнього уряду Республіки Словенія на ІКСУ, яка звучала, цитую: «При цьому ми повинні зіткнутися з фактом, що серед літніх людей, особливо серед мешканців будинків для літніх осіб, живе багато людей, у яких життя повільно добігає кінця. І переміщення їх до лікарні лише тому, що вони інфіковані новим коронавірусом, немає сенсу. І, звісно, цих вибачень не було і не буде.